Мешканка Моршина Ярослава від коронавірусу вакцинована тричі. Перші два рази щепилася за кордоном, а бустерну дозу отримала в Україні. Розповідає, що вакцинувалася не лише вона, а й вся її сім'я. Хоч трошки якась безпека є в тому, що якщо вакцинуєшся, так ходиш і оглядаєшся без кінця, щоб десь щось не підхватити. А вакцинація, ну вже навіть якщо би і захворів, все рівно би легше то все переніс. Бо після вакцинації хворіли теж, але вже просто температура один день і все. Вакцинувався двічі Олександр Федосюк. Чоловік організовує екскурсії. Туризм, купа людей. Треба трохи захищеним бути. У нас моршній пілотний проєкт, треба було підтримувати. Нам треба було багато людей. У нас трохи криза така з людьми була. Ну, але реклама пішла Моршина. Люди їдуть в безпечне місто. Можна відпочивати, гуляти вільно. Надіємося, що вже взагалі обмеження знімуть в скорому часі. Майже рік тому у Моршині розпочали пілотний проєкт із вакцинації мешканців від COVID-19. За цей час у місті дві дози вакцини отримали 80% людей. Йде вакцинація вже бустерною дозою, правда, тут ще невеликий відсоток. В Моршині це 7,4%. Але я це пов'язую з тим, що все-таки досить багато останнім часом при тій хвилі перехворіло в Моршині легкою переважно формою, але все-таки люди перехворіли, і вони чекають хоч якийсь час для того, щоб вакцинуватися втретє. Зараз у Моршині є 21 людина хвора на коронавірус. Трьох госпіталізували до Стрийської лікарні. За час пандемії максимальна кількість мешканців, які мали коронавірус одночасно, це 193 людини. Я вважаю, що все ж таки вакцинація трошечки захищає від захворювання. Ну, сказати, що зовсім захищає, ні, воно застережує. Спілкуючись з людьми, є такі люди, які щепилися і перехворіли, навіть дякували і казали, дякую, що ви мене прищепили, я хворобу перенесла набагато легше. Вакцинуватися у Моршині можна у міській лікарні, також людей щеплять вакцинальні бригади. Відпочити у Моршин приїхав львів'янин Богдан Кравців. Безпечніше, звісно. Дуже добре. Я чув за Моршин, що він завакцинований, то все дуже не хворіють люди. Усі працівники санаторію, в якому відпочиває Богдан Кравців, вакциновані. Генеральний менеджер комплексу розповідає, що цієї зими туристів більше, аніж минулої. До прикладу, зараз санаторій заповнений приблизно на 90%. Зараз є приріст потоку гостей, зокрема в Моршин. В принципі, напевно, воно і спостерігається через те, що Моршин є безпечне місто, так як ми вже сказали, тому що, я думаю, не тільки наш санаторій, а й інші заклади в місті Моршин, більшість працівників вже є вакцинована і точно, ну, як я сказав, буде додаткова безпека для наших гостей. Влітку взагалі санаторії були заповнені на 100%. А ще до того ми мали катастрофічну ситуацію, в тому числі з виконанням бюджету. Тому ми закінчили 2021 рік, Богу дякувати, без боргів. І я вважаю, що це, знову ж таки, пілотний проєкт нам суттєво цим допоміг, адже Моршин став більш безпечним для наших відпочивальників. Ірина Ферен, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.